Так, сьогодні купили коропа, оскільки? По 100 гривень кілограм. По 100 гривень кілограм. Ну, тут 3 штуки на 3,5 кілограма, 350 гривень. 3 штуки на 350 гривень. Грабли класні, хорошо свіжі. А що, їсть не свіже? Ні, я просто не спитав, кажу, де вона ще, кажу, чесно, заспала. Ля, у неї вуси, вуса. То це ж короб, звісно, вуса, які. Ля, які тут короб, немає, вуси, тут вуси. А я не знала, що у них є вуси. І що, короб тут вшати, то ж карась без усов. І жабри. Обов'язково.